У середу відбулось засідання виконкому, на якому було розглянуто 23 питання. Вступним словом виступив мер міста Фомічев та поділився найважливішою інформацією на тему, яка сьогодні хвилює практично всіх українців. Багато різних інформаційних фейків, неправд і всього такого іншого сьогодні гуляє просторами соціальних мереж, в інформаційному просторі різних агентств. Але треба навчитись критично мислити і оцінювати ту ситуацію, яка є, об'єктивно, і розуміти, який може бути розвиток подій. Ми всі чекали дату 16 лютого, вона сьогодні настала. Життя продовжується. Ми працюємо, сьогодні проводимо засідання виконавчого комітету. Дуже важливо, щоб кожен займався професійно своєю справою. Щоб обороною держави займались військові збройні сили України. Ми трошки дамо більше інформації, як формується батальйон територіальної оборони, що таке добровільні загони оборони. Але це все структурні підрозділи збройних сил. Оце головне, що ми повинні усвідомити і зрозуміти. Бо як тільки ми починаємо формувати якісь незрозумілі інституції, навіть на муніципальному рівні, наша оборона не стає сильнішою. Повинна бути єдина координація, єдиний центр прийняття рішень. Які задачі стоять перед місцевою владою, перед нами, тими, хто присутній в цій залі, в цей період, де взагалі в будь-який період нестабільної ситуації. Це забезпечення життєво необхідних систем для того, щоб населення отримувало всі необхідні послуги. Принаймні, мінімально достатні. Ми провели декілька зібрань з нашими ключовими підприємствами, які забезпечують всі необхідні послуги, включаючи лікарні, щодо готовності діяльності в надзвичайний період. Надзвичайний період військового вторгнення в тому числі. Є чіткий аналіз, є чітке розуміння, як ми діємо по тому чи іншому сценарію. В разі відсутності електроенергії, в разі відсутності газопостачання. Це те централізоване, від чого ми залежимо. У нас є водопостачання, воно більш локальне, бо ми воду добуваємо в своїх свердловин. Якщо ми кажемо про газопостачання, це централізоване газопостачання по загальнодержавним мережам, те саме про електропостачання. Всі знають, що повинні робити, якщо відбудеться нештатна ситуація, для того, щоб місто було забезпечено найменшими необхідними потребами. Бажано, щоб залишилось все в роботі. Це і резервне паливо на котельні, це і генератори в лікарню, це генератори на водоканал для того, щоб ми мали питну воду і очищали стоки. Поставлена задача мати запас палива необхідний для того, щоб все працювало. Запас пального, який є у наших підприємств у вигляді талонів і договорів з АЗС, повинен бути забезпечений зберіганням цього пального безпосередньо на заправних станціях. І таким чином ми демонструємо свою готовність до життя міста на звичайному стані. Ще раз повторюю, все, що ми повинні робити, бути готовими до будь-якого розвитку подій. Але найголовніше – зберігати спокій, не сіяти паніку, не кричати про те, що повітряне небо України закрите, все, завтра буде війна. Це черговий фейк, який ми отримали 2 дні назад. Але те, що навколо нашої держави сьогодні створилась, мені здається, найдієвіша коаліція за останні 30 років, справжнього захисту, справжньої підтримки, цього не може помітити тільки сліпий. І повернусь до розхитування всередині країни, коли політичні сили намагаються отримати з цього ще свої якісь дивіденди. Це просто вбиває. Коли ми кажемо про день єднання, а сваримось через такі речі, які просто на голову не влазять. Коли великі соціально-мережеві захисники розповідають Збройним силам, як треба захищати країну. Я вам скажу, ворогу сьогодні розвіддані отримувати стало набагато простіше.
Достатньо зайти в наші соціальні мережі, на сторінки, подивитись фото, коли ми демонструємо, де які збройні сили розмістили своє військове озброєння в Україні. Все, нічого не треба більше робити. Проаналізувати тільки наші фото. І ми вважаємо, що ми цим допомагаємо країні, що ми підтримуємо бойовий дух. Треба включити критичне мислення. І розуміти, що найголовніше – це здоровий глузд. І розуміння ситуації. Ми тримаємо економіку, ми працюємо далі. Ми отримуємо нове озброєння, захисне озброєння. Ми отримуємо шалену підтримку на політичному рівні. І все залежить від нас. Як ми пройдемо цей етап? А він обов'язково залишиться. Я сьогодні всім бажаю нам витримки. Я бажаю всім нам мати аналітичне мислення, критичне мислення і аналізувати, а не вірити фейкам, які розповсюджуються по всім засобам масової інформації, про те, що родини політиків за кордоном від найвищого до найнижчого рівня, до мерів міст і мера міста Славутича в тому числі. Давайте перестанемо розповсюджувати цю брехню. Коли ми заставляємо владу робити флешмоб, демонструючи фото з родиною вдома. Ну до чого ми вже дійшли? До оборони держави? Чи до виправдовування в соціальних мережах? Про діяльність та організацію батальйону територіальної оборони докладно розповів заступник міського голови Шевченка. Територіальна оборона має військову, цивільну і військово-цивільну складові. До військової входять ті військові частини, які складають сили територіальної оборони. Декілька рівнів визначається. Це перше зона територіальної оборони, яка співпадає з адміністративно-територіальними межами відповідної області. Керівником зони територіальної оборони є відповідно голова державної обласної державної адміністрації, начальником штабу є командир бригади, яка створюється в межах зони територіальної оборони. Далі йде район територіальної оборони, який співпадає з адміністративно-територіальними межами відповідного району області. Керівником району територіальної оборони є голова відповідної районної державної адміністрації, начальником штабу є командир батальйону, як військової частини, який створюється в межах району. Відповідно, місто Славутич, входячи до Вижгородського району Київської області, входить до зони територіальної оборони Вижгородського району. Також на рівні громад, окремих громад, як визначає закон, виходячи із спроможності територіальних громад, можуть утворюватись добровольчі формування територіальних громад. Головним завданням сил територіальної оборони це є оборона і захист населення до відповідної території, до розгортання регулярних сил Збройних сил України, військових частин. Далі загони територіальної оборони припиняють свою безпосередню діяльність і далі виконують ці функції, покладені на Збройні сили України. Повну версію його доповіді можна побачити на YouTube-каналі Славутичської міської ради. Наша ключова роль – це сприяння і забезпечення матеріально-технічної бази, принаймні найпростіше. Створили батальйон в районі територіальної оборони. Його треба забезпечити щонайменше приміщеннями і найпростішими побутовими умовами. Ну це ж треба зробити. Треба. Кімната зберігання зброї, сигналізація. А там є ще вимоги. Це абсолютно правильно. Кімната зберігання зброї, кімната для документів з обмеженим доступом. Все це степ-бай-степ треба робити. І робиться це все дуже швидко. І сьогодні немає шаленого буму звернення до підприємців, до бізнесу, допомагайте, тому що все забезпечено. Ми співпрацюємо на всіх рівнях. Що ще ми повинні зробити, як місцева влада? Ми повинні забезпечити
щонайменше доставку наших бійців, наших контрактників на навчання на ту територію, де воно буде відбуватися. І це ми сьогодні будемо обговорювати в наших змінах до бюджету, і це ми закладаємо в нашу витратну частину наших ресурсів. Далі, після того, як система буде сформована, ми сподіваємося на те, що буде така ініціатива, а ми працюємо з громадськими організаціями відповідними, славутиськими, і буде створений добровільчий загон. Знайдемо керівника, бо не так багато охочих бути цим керівником. Очолити на емоціях готових багато. Укласти контракт вкрай мало. Чи можна було за 3 дні розгорнути систему територіальної оборони? Ні, не можна. Ті темпи, які сьогодні є, вони шалені просто. В умовах змін, які потрібні і в законодавстві, і в процесах, які проходять, це дуже шалені темпи. Чи можна було зробити за 2 роки це? Бо є і такі політичні заклики. Та можна, і за 8 можна було. Бо, нагадаю, 8 років ми воюємо. А про територіальну оборону заговорили тільки 5 днів назад. Ну окей, півроку назад. Тому ще раз, витримка, здоровий глузд, розуміння один одного, максимальна концентрація і максимальна допомога. Звинувачувати можна кожного дня всіх і вся. А щось зробити, для цього треба встати з дивана, відірватися від соціальної мережі і почати працювати. Те, що ми, Вишгородський район, накладає свій відбиток на ефективності такої територіальної оборони. Зрозуміло, що ми координуємо свою роботу із Чернігівським батальйоном, бо територіально він набагато ближче до нас, і ми повинні співпрацювати. Тому ще раз наголошую, це діяльність Збройних сил України. Саме там відбувається координація. Працюємо далі, забезпечуємо максимально все необхідне для того, щоб наші бійці почували себе комфортно. Всі, хто готовий захищати країну, є відповідні умови, відповідні критерії, і ми готові до цього, до співпраці, надати максимальне сприяння. Все, що залежить від місцевого самоврядування, від забезпечення життєдіяльності міста, буде зроблено. Прямо подякувати громадській організації учасників АТО, які з початку тижня організували навчання бажаючих славутичан, поводження із зброєю, первинним навичкам медичної допомоги. Сьогодні, зокрема, саме такий блок занять буде відбуватись. Також в соціально-психологічному центру, який також планує розгорнути цикл занять з бажаючими щодо поводження в надзвичайних ситуаціях при воєнних діях. Велика їм подяка. Ми з свого боку забезпечуємо їх приміщенням, також надаємо допомогу в організації їх діяльності. Приєднуюсь до цієї подяки і дякую за акцент. Це теж дуже важливо. Те, що робиться в Славутичі, робиться з професійним підходом. Дякую хлопцям, які підставили нам плече всім, нам, всієї громаді, і провели ці навчання, і воно буде продовжуватись далі. Соціально-психологічний центр, який долучився для того, щоб знову ж таки, з простою метою, щоб люди були більш впевнені в своїх діях, якщо почнеться ситуація надзвичайного військового вторгнення. У нас немає бомбосховищ, у нас є протирадіаційні укриття, знову ж таки, ще відповідає на одне питання. Ми точно не будемо рити окопи сьогодні, щоб в них ховатись, нагадаю, 12 кілометрів від кордону. Цьому просто немає сенсу. І такі рішення приймати повинні на рівні штабів Збройних сил України, а не на рівні тих, хто так забажав, бо він так бачає краще. Крім того, мер поділився свіжою інформацією про захворюваність на ковід у Славутичі. Більше 900 активно хворих громадян. Є позитивна річ в цьому, ми бачимо, що перебіг хвороби легший, ніж був в минулу хвилю. Це навіть помітно по кількості заповнених ліжкомісць в нашій лікарні та й по стану тих хворих, які перебувають на стаціонарному лікуванні. Вони сьогодні не потребують такої кількості, такого об'єму кисню, як це було осінню.
Але динаміка, ну, поки що вона застабілізувалася. Ми мали дуже швидкі темпи зростання, сьогодні вони зупинились, але і не знижуються. І не знижуються. Тому і на цьому наголошую, будь ласка, дотримуйтесь необхідних правил. Захворів, сидів вдома, якщо потрібна допомога лікаря, негайно звертайся. Вся система організована, всі ліки є, киснем забезпечені, лікарі готові надати цю допомогу. Сподіваюсь, що будемо мати позитивну динаміку до кінця тижня і з понеділка повернемо дітей на заняття в офлайн режимі, в стаціонарному режимі, для того, щоб вони могли отримувати більш якісні знання. І вже після цього були розглянуті всі питання порядку денного засідання виконавчого комітету.